Вітаю, ваше шановне товариство. Ми вже розібралися з справжньою історією Риму. Справжній Рим – це місто Візантії, яке було побудовано у 6 столітті до нашої ери. В цей час маленьке місто Рома було скромною провінцією Ромейської імперії. І в цьому зв'язку, шановні друзі, нам треба переглянути ситуацію, пов'язану з повстанням так званого гладіатора Спартака. Чому у раба в лапках Спартака було ім'я, яке збігається з ім'ям скіфських царів Боспора і Фракії? Про це дивіться далі. В імені Спартак і назві скіфодорійської держави Спарти прочитується ім'я богині Партени. Богиня Партена очолювала божественний пантеон давньоукраїнського міста Херсонес-Таврійський, нині Севастополь. Чорноморські еліни також ототожнювали її з богинею місяця Артемідою, яка разом з богом сонця Аполлоном дуже шанувалася в місті Пантікапей, столиці Боспорського царства України. Середземноморські еліни після колонізації чорноморськими елінами басейну Середземного моря запозичили і заземлили культ богині Артеміди, наділивши її функціями покровительки полювання. А в Римі давньоукраїнську богиню Партену або Артеміду ототожнили з богинею Діаною, яка була покровителькою полювання, дітонародження, плебеїв та рабів. Саме рабів римляни і почали використовувати в кривавому шоу-бізнесі, який отримав назву «Бої гладіаторів». Стали перевіряти межі фізичної витривалості людини проти людини. Також були групові бої, у тому числі перевірялась можливість протистояння однієї людини кільком людям. А саме цікаве було в гладіаторських боях – це тестування людських можливостей людей проти звірів. Було тестування можливості людей проти звірів. Історичні джерела свідчать, що бої гладіаторів на початку були ритуальними чоловічими жертвопринесеннями на тризнах вождів племен. Учасниками таких поминальних ритуальних боїв були зазвичай військовополонені вороги. Метою тризни, як виду поминок, було вшанування померлих вождів та забезпечення зв'язків між живими родичами і тими, хто відійшов в інші світи. Але, починаючи з 3 століття до нашої ери, бої гладіаторів в Римі перетворилися на кривавий прибутковий шоу-бізнес, який досить жорстко регламентувався римськими законами. З переходом в Римі від республіканської до імператорської форми правління, враховуючи популярність у римського електорату цих кривавих видовищ, у 1 столітті нашої ери проведення гладіаторських боїв стало прерогативою держави в особі імператора. Хоча багаті олігархи патриції теж займалися підготовкою та проведенням гладіаторських боїв. Займалися підготовкою всім відомі ланісти, тобто люди, які спеціально їздили по невільничих ринках, збирали найбільш фізично придатних людей для цієї справи, навчали їх протягом 2-3 років і потім, звичайно, заробляли на них гроші. Гладіаторські бої у більшості випадків закінчувалися смертельними випадками. Хоча в цілому власники гладіаторських шкіл і арен об'єктивно були в тому не дуже зацікавлені. Купівля раба та його 2-3-річне навчання до гладіаторських боїв коштували чимали грошей. Тому гладіаторів досить непогано годували і лікували. Вони отримували пристойну платню від організаторів боїв, гроші та коштовні подарунки від глядачів. Найбільш популярні з них, ті, що перемагали і виживали в смертельних боях, заробляли чималі кошти і могли претендувати на звільнення. В останньому випадку вони могли продовжувати поєдинки у статусі вільних людей або стати вчителями в гладіаторських школах.
Отже, мотивація битися у гладіаторів була різна. Це любов матрон жінок, які просто з арени могли кидати срібло, золото, різні дорогоцінності, безпосередньо гроші, римські монети, які ці в якості винагороди ці гладіатори збирали. Їхні доходи, ось особливо тих людей, які займалися цим професійно, добровільно, вони складалися із відсотків ставок на їхні бої. Вони складалися із подарунків численних шанувальників. І нарешті вони складалися із тих виплат, які, скажімо, надавали їм організатори ігор. Одним з успішних гладіаторів, кому вдалося вижити і стати викладачем у гладіаторській школі, був скіфо-елінський генерал Спартак, який у 73-71 роках до нашої ери очолив масове повстання рабів і бідних людей, тобто плебеїв, проти олігархів, патрицій і рабовласницького Риму в цілому. Водночас в історії спартаковських війн є чимало білих плям і таємних військових операцій. Спартак був одним з тих, хто віртуозно створював з побутових предметів бойову або майже бойову за ефективністю зброю. Хто читав книгу про Спартака, той пам'ятає, що там описані сцени, коли проти людини, озброєної мечем, виходила людина, озброєна рибацькою сіткою і з фактично гарпуном-тризубцем, яким здобувають рибу. Так от, людина, яка добре володіла рибацькою сіткою, побутовим предметом, майже завжди перемагала людину, озброєну гострим, потужним, чудово загартованим мечем. Вооружен настоящим римським, острим, мощним, прекрасно закаленним і заточеним мечем. Гладіаторські бої відбувалися за стандартним сценарієм тогочасного кривавого шоу. Спочатку на арену випускали диких звірів, яких активно цькували спеціальні служителі арени. Потім, зазвичай, випускали злочинців, засуджених до розтерзання дикими звірами. Їх могли випустити на арену без зброї, а могли й дати меч або спис, що продовжувало агонію. За ними під акомпанемент труб і цимбал виходили бійці-блазні з дерев'яною зброєю. За ними для розминки виходили вже не блазні, а гладіатори-початківці – з навчальною, тобто дерев'яною зброєю. І тільки після цього на арену виходили справжні професіонали. Першими билися кінні гладіатори. За ними билися гладіатори-новачки у груповій сутичці. І лише після цього виходили на двобій найбільш підготовлені гладіатори. Гладіаторами в стародавньому Римі називали професійних бійців-меченосців від слова «гладіус» – меч. За один успіх у двобої гладіатор отримав річну зарплату бійця-легіонера. Ці гладіатори поділялися на галів і фракійців. І справа тут не в національності, а в системі озброєнь. Гали мали на озброєнні спис, шолом і щит, а фракійці мали меч, шолом і круглий щит. До нашого часу збереглися фрагментарні свідчення про Спартака лише трьох античних авторів. Зокрема, про спартаківські війни писали такі історики, як Гай Салюстій Крісп, 86-35 роки до нашої ери, книга історії. Плутарх з Хіронеї, 46-127 роки нашої ери, книга «Паралельні життєписи». І Апіан Олександрійський, який жив у 95-170 роках нашої ери, книга «Римські історії». І всі ці римські історики, наче змовившись, пишуть, що Спартак був фракійцем, хоча Плутарх з Хіронеї при цьому зауважив. Гладіатори вибрали собі трьох вождів. Першим з них був Спартак, фракієць племені медів, людина видатної хоробрості і фізичної сили, яка за розумом і м'якістю характеру стояла вище свого положення. І взагалі більше була схожа на Еліна, ніж можна було очікувати від людини його племені. Зафіксуємо собі фразу Плутарха, що Спартак був з племені медів і був схожий на Еліна. Тобто, з одного боку, він був фракійцем, з іншого боку, був інтелектуалом і виглядав як Елін. Втім, нічого дивного тут і немає.
дані всі говорять, вказують дійсно на те, що він був фракійцем, не хоча і етнічно можливо, але ось за типом свого озброєння він виступав за фракійський тип гладіатора. Варто було б розібратися із фракійцями. Антична традиція вперто пов'язує кімерів або кімерійців із фракійцями, насамперед рерами, локалізованими на Балканському півострові. Батько географії Страбон називає трерів кімерійським народом. Зв'язок кімерів і сіндів з одного боку та фракійців з іншого особливо цікавий з огляду на значний фракійський елемент у Боспорському царстві України, яке активно воювало з Римською імперією за вплив у Малій Азії. Низка правителів скіфо-елінської династії Спартакіїв у Боспорському царстві носила імена Спартак, Пересад, подібні до імен фракійської династії Одрісів – Спарадок, Берісадес. Така інформація є важливою, оскільки династія Спартакіїв, яка правила в Пантикапеї з 438 по 107 рік до нашої ери, ймовірно, мала сінське походження. Цивілізаційний феномен елінізму традиційно пов'язують із завоюваннями Олександра Македонського, який начебто у такий специфічний військовий спосіб поширював елінську культуру в Європі і Азії. Олександр Македонський жив у 4 столітті до нашої ери. Але ще за сотню років до нього існувала Боспорська держава, яку очолювала скіфська династія царів Спартакіїв. Враховуючи, що прабатьком скіфів і спартанців був Геракл, не виключено, що Олександр Македонський міг бути родичем боспорських царів Спартакіїв. Боспорське царство України, яке проіснувало з 5 століття до нашої ери до 4 століття нашої ери, було скіфо-елінською державою, в якій жило чимало фракійців. Але з Балканською Фракією або Тракією їх поєднували не тільки кровні зв'язки. Причорномор'я поєднує з середземноморськими Балканами і кімерійська топоніміка, тобто географічні назви. Тірітака і Тірас в Україні, Тірістрія у Фракії та Тірістрія у Месії – це Болгарія. Вчені довели, що чернігівські сівери, месопотамські сумери і кримські кімери-кімерійці – один і той же народ, що свідчить про етнічний зв'язок в античні часи між українськими і балканськими племенами та білошкірими племенами Близького Сходу. В цьому контексті варто згадати й батька історії Геродота, який писав, що частина кімерійців осіла в Криму, змішавшись з місцевим населенням. Вони отримали назву таврів, а згодом тавро-скіфів. Ще й тепер у Скіфії є кімерійські фортеці і кімерійські переправи. Є й країна, що називається Кімерія. Є й так званий кімерійський Боспор. Ми вже з вами зафіксували слова Плутарха, який писав, що Спартак був фракійцем. З роду медів, але більше був схожий на еліна. Античних класиків теж треба перевіряти. Тим більше, що у них не було інтернету і можливості брати інформацію з інших джерел. Передивившись весь список фракійських племен, бесів, гетів, трибалів, мізійців, одресів і фригійців, медів ми там не знаходимо. Але звернувшись до античної карти Чорноморсько-Каспійського регіону, яка була виготовлена в Лондоні у 1770 році, на східному узбережжі Азовського моря ми побачимо плем'я меотів, які живуть поруч з сіндами. Та й саме море називалось в ті часи Меотідою, про що згадує і Геродот. Напевно, Плутарх або його перекладачі не зовсім правильно назвали плем'я Спартака. Все сходиться на тому, що він дійсно міг бути фракійцем з племені меотів. Фракійці, до речі, спочатку жили на території української Кубані, але в античні часи переселилися на Балкани. Отже, Плутарх, напевно, був правий щодо етнічного походження Спартака. Плутарх, римський історик елінського походження, у своїй книзі «Нікій і Крас» пише, що Спартак мав дружинку-фракіянку,
яка мала дар пророцтва і була причетна до культу бога Діоніса. Бог вина і виноробства Діоніс, який жив разом з людьми, був спасителем душі і тіла. Його культ походив від міфічних фракійців з Беотії, яка вважається його батьківщиною. Переповідають, що коли Спартака вперше привезли на ринок рабів до Риму, під час його сну його голову оповила змія. Його дружина, яка була з ним і в рабстві, і на війні, сказала після цього, що це знак згори про майбутню велику і грізну владу Спартака, яка приведе його до трагічного фіналу. Втім, середньовічний теолог Августин Блаженний зовсім інакше оцінив історичну роль Спартака та його війська. Хай скажуть мені, який допоміг їм Бог зі стану маленької і нікчемної зграї перейти до стану держави зі своїми чисельними військами і фортецями. Зафіксуємо собі думку Августина Блаженного, що Спартак був очільником держави, яка протягом 3 років громила римські легіони і становила пряму загрозу існуванню римської держави. Всі історичні джерела приблизно однаково розповідають про початок і хід подій Спартаківської війни проти Риму. У 73-му році до нашої ери Спартак, тренер гладіаторської школи в Капуї, район Неаполя, на чолі групи рабів тік з школи гладіаторів, захопивши по дорозі обоз з гладіаторським спорядженням і сховавшись на горі Везувій. Римляни перекрили вихід з Везувія, але гладіатори, спустившись по виноградних лозах з одвісної стіни, вдарили з тилу і знищили римський загін. А далі почалося саме цікаве. Римляни явно недооцінили загрозу. І невдовзі армія Спартака, як кажуть різні історичні джерела, збільшилась до 100 з гаком тисяч людей. І протягом 3 років завдала кілька чутливих поразок римській армії. Характерно, що заступники Спартака – Еномай, Крікс, Ганнік – були непростими людьми. Вони мали військовий досвід, відвідували філософський кружок, зналися на літературі. Найближчий соратник Спартака Еномай мав ім'я досить поширене серед античної знаті. Таке ж саме ім'я мав один з троянців, які прибули до Італії разом з царем Теукром Енеєм, нащадки якого заснували Рим. А в місті Еліда був цар Еномай, котрий називав себе сином скіфського і спартанського бога війни Ареса. Крікс, судячи з етимології його імені, належав до кельтів-галів, що вважаються західними скіфами. А Ганнік належав до інсубрів, що були найчисельнішим племенем Транспаданської Галії, союзної карфагенському воєначальнику Ганнібалу, який воював проти Риму. Як свідчать тогочасні історики, вся команда Спартака вільно говорила кельтською і елінською мовами, що підтверджує їхню етнічну і культурно-історичну приналежність до скіфського етносу. Зокрема, історик Гай Салюстій Крісп писав про них, що це були люди вільного духу і прославлені. Історики Священно-Римської імперії германської нації, відомої як Третій Германський Рейх, переконують нас, що Спартак і його команда були рабами, які повстали проти Риму з класових міркувань. Але аналіз римських історичних джерел свідчить, що це було не повстання рабів, а громадянська війна в Римі. Наприклад, історик Гай Салюстій Крісп, який жив у 86-35 роках до нашої ери і був сучасником Спартака, пише, що до Спартака охоче і у великій кількості йшов народ, у тому числі деякі раби. Апіан Олександрійський, 2 століття, включив історію спартаківських війн до розділу своєї книги, який називався «Громадянські війни». Це вже потім він начебто напише про повстання рабів. А може його підкоригували цензори Римського Сенату? Втім, деякі сучасні історики, виховані на міфах Третього Германського Рейху, теж вважають, що Спартак був рабом, і його історична роль не має особливого значення. Насправді ця особа була. Вона відіграла помітну роль в історії Римської імперії, але, ну скажімо, такого значення, якого намагається надати сучасна
сучасна література, сучасне телебачення цьому образу, він, звичайно, не мав. Тут ми не можемо погодитися з професійним істориком, підготовленим на міфах так званої всесвітньої історії. Переписаної у 17-18 століттях істориками Священної Римської імперії германської нації. Згадаємо середньовічного християнського мислителя Августина Блаженного, який писав про державу Спартака, якої боялися римляни зі своїми військами і фортецями. І тут є більше запитань, ніж відповідей. Чому, наприклад, війська Спартака аж двічі переможно пройшли всю Італію від півночі до півдня, загрожуючи Риму, але так і не атакувавши його раптовим ударом? Заангажовані римські та сучасні професійні історики переконують нас, що армія Спартака не зробила цього, оскільки не могла протистояти професійним римським легіонам. Коли прийшли справжні війська з Іспанії, коли прийшов Помпей, то дійсно протистояти проти такої армії професійної було неможливо. Ніхто не заперечує, армія у Риму була потужна. Попри все, спартаківці розбили чимало римських легіонів. А після переможного маршу Капуя, Північна Італія, Південна Італія, вони фактично створили власну державу на півдні Італії, від якої війська Риму відгородилися такою собі великою китайською стіною довжиною 55 кілометрів. Фактичною столицею держави Спартака було місто Фурії, давня елінська колонія, де його активно підтримувало місцеве населення. Взимку 72-го року до нашої ери військо Спартака отаборилося на півдні Італії, ймовірно, маючи намір переправитися до Сицилії. Проте, як пишуть римські історики, начебто через раду піратів, які взяли гроші і не переправили спартаківців на острів Сицилію, військо Спартака прорвало лінію оборони римського генерала Маркуса Лікінія Краса і знову пішло вглиб італійського півострова. Цього разу їм не пощастило, і армія Спартака була розбита, а сам він загинув у бою, а полонених спартаківців розіп'яли вздовж дороги до Риму. У всій цій історії спартаківських війн є чимало нерозв'язаних таємниць, які заганяють в кут античних і сучасних істориків. Перше. Чому Спартак, що був вільною людиною, жив з дружиною у власному домі і відвідував таємний філософський кружок, ініціював повстання своїх учнів-гладіаторів, яке сам же і очолив? Друге питання. З чиєї команди Спартак розпочав своє повстання саме в той час, коли римські легіони Марка Лукула захопили Созопол, Болгарія, Істрію, Хорватія, і Томи, Румунія, а легіони і флот Луція Лукула захопили Віфінію, Мала Азія, практично взявши в облогу Боспорське царство Мітридата VI Євпатора. Третє питання. Чому Спартак, який двічі мав можливість вивести свою армію з Італії, двічі повертався до Риму? Четверте питання. Чому Спартак двічі пройшов через всю Італію і не атакував Рим, коли там практично не було військ? Цар гладіаторів Спартак загинув у бою, а його команду розіп'яли на хрестах. Але ім'я великого скіфа Спартака увійшло в історію поряд із подвигом 300 спартанців царя Леоніда. В цьому зв'язку існує суб'єктивна і геополітична версії відповідей на запитання щодо таємної війни скіфо-елінського генерала Спартака. Перша версія суб'єктивна. Спартак прагнув стати новим диктатором Риму за прикладом свого колишнього начальника Луція Корнелія Сули, який прийшов до влади у 86-му році до нашої ери після перемоги у громадянській війні. Але оскільки він був скіфським царевичем, громадська думка Риму, напевно, ніколи б не визнала його імператором. Друга версія – геополітична. У 74-73 роках до нашої ери Боспорське царство України та його союзники отримали кілька відчутних поразок від Риму в Малій Азії та на Балканах.
Тому повстання Спартака в Римі, як резидента боспорської розвідки, могло бути результатом спеціальної військової операції з організації партизанської війни в глибокому тилу ворога. Маючи можливості неодноразово вийти з Італії живим, Спартак свідомо пожертвував своїм життям та своєю армією заради батьківщини. Принаймні, основні римські легіони у 72-му році до нашої ери були відкликані римським сенатом з Балкан і Малої Азії. А що думаєте з цього приводу ви?